Останній пленарний тиждень року обіцяє запеклі баталії з приводу низки законопроєктів, що опиняться на порядку денному. Одним з таких документів може, до речі, стати і проєкт закону про локалізацію. Документ вже неодноразово називали суперечливим, а ось посол ЄС у Києві Маті Маскіас у лютому цього року навіть застеріг Україну від ухвалення закону про локалізацію виробництва у держзакупівлях. Нині ж документ зазнав низку змін і до другого читання врегулював низку положень. Тож далі про перспективи ухвалення самого закону, а також його доопрацьовані положення і перспективи для українських підприємств-виробників, що мають розширюватися після прийняття документу, говоримо із гостем нашого ефіру. Це Дмитро Киселевський, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, який вже перебуває із нами на скайп-зв'язку. Отже, вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І знаєте, давайте з вами почнемо з головного. Скажіть, про що ж таки йдеться у законі про локалізацію? Дивіться, це дуже простий закон, який фактично повертає здоровий глузд до українських публічних закупівель. Бо коли ми боролися з корупцією і боролися за прозорість закупівель, ми, окрім власне прозорості, зробили ще один дуже поганий і дуже небезпечний крок. Ми безпрецедентно в односторонньому порядку відкрили наші публічні закупівлі для імпорту, чого не роблять жодна іноземна розвинута країна. Тому зараз ми повертаємо цей здоровий глузд в українські публічні закупівлі і кажемо, що якщо ти хочеш продати українські державі товари машинобудування певних категорій, це залізничний транспорт, міський транспорт, комунальну техніку, енергетичне машинобудування чи аероспейс, будь ласка, розгорни виробництво в Україні, чи придбай українські комплектуючі, найми на роботу українських громадян. Тобто забезпеч принаймні долю місцевої складової в тому товарі, який ти хочеш постачати українській державі за гроші українських платників податків. Оце, власне, і вся суть законопроекту. Тобто вимога місцевої складової в публічних закупівлях товарів машинобудування. Пане Дмитро, ось тут зрозуміло все. А от як ви вважаєте, чи можна говорити, що ось цей закон про локалізацію стане, знаєте, такою певною, невеликою, але панацеєю для виробників і для економіки нашої держави? Ця панацеєю не є жодний закон, але цей закон є важливим кроком для того, щоб в Україні створити ринок збуту для наших власних машинобудівних підприємств. Тому що зараз в публічні закупівлі можуть приходити будь-які інші компанії, в тому числі ті, які фінансуються, субсидуються і дотуються урядами своїх країн. Наприклад, візьмемо білоруську техніку, да. Білоруський уряд фінансує своїх виробників, щоб у них був склад готової продукції. Вони надають їм експортне фінансування для того, щоб вони могли надавати хороші умови для того, щоб захоплювати наш ринок і всякі інші фінансові інструменти. Так само роблять китайські виробники, інші іноземні виробники, які фактично в нерівній такій конкурентній боротьбі витісняють наших власних виробників з нашого внутрішнього ринку. І таким чином наші українські громадяни, вони змушені їхати на заробітки за кордон, тому що в нас підприємства не працюють. Але при тому ми знаємо, що наші українські машинобудівні заводи, вони не гірші, а навіть подекуди й кращі. І, тобто гідно можуть конкурувати з іншими закордонними. Ну, звичайно, є і гірші, є і кращі, є різні, але ми принаймні маємо цим законопроектом, цим законом вирівняти чи хоча б наблизити ті умови, які є українських машинобудівних підприємств, до іноземних. Добре, дивіться, а якщо ми говоримо про покращення економіки, то як вважаєте, тут мова про зрушення у короткостроковий чи швидше за все таки довгострокову перспективу тут йдеться? Це зрушення, я думаю, що в середньостроковій перспективі. Ми будемо оцінювати, ми навіть робили такий економічний аналіз, який свідчить, що ми отримаємо в середньостроковій перспективі завдяки ефекту від цього законопроекту десь приблизно 4 додаткових відсотки зростання ВВП, десь біля 8% зростання податкових надходжень до бюджету. І ми збережемо біля 200 тисяч існуючих робочих місць і створимо біля 60 тисяч нових робочих місць. Це, до речі, дуже важливо. І знаєте, пане Дмитро, власне, про ВВП, також про зростання ВВП хочу додати. Адже ось за словами авторів законопроєкту, щороку держава витрачає на публічні закупівлі близько 600 мільярдів гривень. Із них близько 40% на імпортні товари. То чи дійсно після ухвалення закону частина ось цих грошей залишатиметься в державі і таким чином стимулюватиме виробництво? Як ви вважаєте? Так, дійсно так. 600 мільярдів гривень – це загалом обсяг українських публічних закупівель. З них біля 250 ми відправляємо за кордон. Це нерозумна державна політика. Завдяки цьому законопроекту, так, дійсно, частина цих коштів залишатиметься в Україні, працюватиме на українську економіку.
Дякую. Дивіться, також я вже на початку програми говорила, що є як прихильники цього законопроекту, є також і ті, хто проти. Знаєте, от завжди знайдуться скептично налаштовані. І, до речі, вони вважають, що ось противники закону, вони неодноразово, до речі, вказували на те, що ухвалення закону зупинить імпорт. А ви як вважаєте, що скажете? Тут йдеться про банальну маніпуляцію, чи таки дійсно існують певні ризики? Чому так відбувається? Дивіться, мені дуже дивно чути, як українські якісь експерти, фахівці відстоюють право іноземних компаній захоплювати наш внутрішній іноземний ринок. Якби для мене це абсолютно незрозуміло, це якась позиція в інтересах якби наших конкурентів, наших опонентів економічних. Тому мені ця позиція вважається дуже незрозумілою. А от коли посол Євросоюзу каже, що йому цей законопроект не подобається. До речі, в дуже хамській манері він про це каже, і я відверто про це вже не перший раз говорю. Це зрозуміло, бо вони відстоюють економічні інтереси своїх країн в нашому внутрішньому ринку. Стосовно того, чи зупинить імпорт, чи не зупинить. Що таке локалізація? Ми ж не кажемо, що імпорт не можна. Ми кажемо, будь ласка, якщо ви хочете постачати локомотив в Укрзалізницю, ми не хочемо у вас купувати готовий локомотив. Будь ласка, створюйте спільне виробництво з українськими виробниками, чи будуйте тут завод, якщо це велике замовлення, чи купуйте українські компоненти, в Україні виробляють там купу різних запчастин для залізничного транспорту і забезпечте долю місцевої складової. Ця практика працює так в усьому світі. Ну, я наведу такі цифри. В Євросоюзі рівень проникнення імпорту в публічні закупівлі десь біля 8%, а в Сполучених Штатах ще менше, біля 5%, а в Україні, ми вже казали, біля 40%. Ну, тобто, це не є результатом випадковості, це є результатом політики. Відповідно, політики захисту внутрішнього ринку в Євросоюзі і в Штатах, і абсолютної безвідповідальності до публічних закупівель, до проникнення в них імпорту з боку України. І ми це маємо виправити. Дивіться, а давайте тепер про головне, тобто про преференції для тих виробників, які дійсно готові розвивати наше от вітчизняне виробництво. Ми всі розуміємо, що це дуже важливо для нас. Як додатково стимулюватимуть таких виробників? Чи дійсно закон у нинішній редакції надасть таким підприємствам певний захист від імпорту, знов таки ж з того Китаю та навіть Білорусі, яку ви вже згадували? І загалом про позитивні зміни у документі, що можете сказати? Ну, давайте пару слів скажемо про зміни там, між першим і другим читанням. Ми до другого читання цей законопроект його трохи відозмінили. Якщо в першому читанні у нас на різні категорії товарів були різні відсотки вимоги цієї місцевої складової, то зараз ми це все уніфікували. Тобто у нас на всі товари, до яких застосовуватиметься вимога локалізації, буде однакові вимоги долі цієї місцевої складової. Ми почнемо з 10% в перший рік дії закону цього. Я думаю, що це буде 22 рік. І потім будемо по 5% щороку додавати, поки не дійдемо до рівня 40%. І на цьому зупинимося. Ця норма про локалізацію, вона зараз виписана як тимчасова на 10 років. Тому от до останнього 10-го року буде вимога локалізації 40%. А почнемо ми, повторюсь, з 10% і поступово по 5 будемо додавати. Також ми до другого читання надали право Кабінету міністрів розширювати перелік тих товарів, на які розповсюджуватиметься вимога локалізації. І у якихось виключних випадках, якщо, наприклад, є якийсь товар, який потрібно вже так конче купити імпортний, не можна його локалізувати, у Кабінету міністрів буде право на окрему закупівлю зробити виключення і знизити до нуля оцю вимогу локалізації. Ну, наприклад, якщо, скажімо, в якомусь там енергетичному об'єкті стоїть в лінії там 5 турбін якогось імпортного виробника і потрібно туди доставити якусь шосту, саме таку, ну, звичайно, тут потрібно купити, мабуть, таку саму, якщо це технічно неможливо зробити іншим шляхом. На ці випадки у нас передбачений механізм виключення. Ага, зрозуміло. Теж цікавий, до речі, момент. Дякую, що ви на ньому також закцентували увагу. І знаєте, пане Дмитро, користуючись нагодою, що ви вже долучилися до нашого прямого ефіру, я хочу ще трошечки поговорити про саме застереження від ЄС, що називали ось істотною перешкодою для ухвалення законопроєкту про локалізацію. Я так розумію, що якраз йдеться про угоду СОТ про публічні закупівлі. Яка ситуація зараз? От дивіться, наші колеги, наші міжнародні партнери, вони трошки, бачите, діють, звичайно, в своїх економічних інтересах. І як вони казали, спочатку звучала риторика, що цей законопроект, він начебто порушує угоди про асоціацію. Але коли ми почали читати угоди про асоціацію, ми там знайшли відповідну статтю, є 149 стаття, в якій написано, що ми навіть до Євросоюзу можемо застосовувати певні дії в публічних закупівлях, але в рамках певних лімітів. І як тільки ми цю статтю знайшли і їм її показали, вони сказали,
зробили гаразд, ми, ну, я так образно кажу, ми просто чекали, поки ви самі знайдете цю статтю. Тобто нам вдалося доказати європейцям, що в Україні є право застосовувати локалізацію в публічних закупівлях. Але, тим не менше, вони продовжували певними механізмами блокувати рух цього законопроекту, тому нам довелося піти, як на мене, на дуже неприємний, але компроміс. І ми прийняли рішення не розповсюджувати вимоги локалізації на країни-підписанти угоди GPA. Тобто це угода Світової організації торгівлі про публічні закупівлі. Її підписантами є Євросоюз, Сполучені Штати, ряд інших країн. Але якби ми порахували, що це в тих категоріях, на які ми розповсюджуємо вимоги локалізації, це десь біля 20% обсягу імпорту. А 80% – це товари з Китаю, з Білорусі, з Туреччини, з інших країн СНД, з інших країн, які не є підписантами цієї угоди. Тобто ми 80% імпорту машинобудування в цих категоріях публічних закупівлях, ми на них будемо розповсюджувати вимоги цього законопроекту. Тому я для себе особисто, коли як співавтор законопроекту приймав рішення, чи цей компроміс можливий чи ні, я вирішив для себе, що краще ми будемо рухатись поступово, навіть в такому трошки обрізаному вигляді, але все ж таки будемо рухатись, аніж не буде нічого. Тому цей компроміс досягнуто, я сподіваюся, що цього тижня ми проголосуємо. Ми теж на це сподіваємося. І, до речі, хочу, от ще ви говорили про інші держави, а от якщо брати приклади от інших країн, де локалізація давно працює, то от які з країн мають найбільш позитивний досвід і наскільки з огляду от на реалії України можна говорити, що от модель така буде актуальною для нас? Як ви вважаєте? Чи ви взагалі звертали увагу на міжнародний досвід? Це всі країни, які мають розвинену промисловість, застосовують ті чи інші вимоги локалізації в публічних закупівлях. Вони є, починаючи від наших найближчих сусідів, наприклад, там в Білорусі чи в Росії, але, мабуть, це не найкращий приклад, який ми зараз в Україні маємо вивчати. Але вони є, такі вимоги є в Польщі. Наприклад, всі залізничні великі виробники для того, щоб мати право постачати в польську залізницю, вони розгортають виробництво залізничного транспорту в Польщі. Туреччина свою промисловість виростила в тому числі завдяки вимогам локалізації, і вони в Туреччині діють. Не кажучи вже про Південну Корею, Японію, от спробуйте в Японію продати якесь машинобудування не японського виробництва. Президент Байден, лідер ліберальної Америки, через тиждень, буквально після свого обрання, він підписав наказ про посилення законодавства «Купуй американське». І він сказав, що ті 60% чи там 55% щось таке в Штатах, які зараз діють, вимоги локалізації для певних категорій товарів, це дуже мало і потрібно ці вимоги посилювати. І це в країні, в якій всього лиш 5% проникнення імпорту в публічні закупівлі. Тому кожна країна, яка розуміє, що їй потрібно промисловість, вона намагається тим чи іншим чином, принаймні через механізм публічних закупівель, намагається надати пріоритет тим підприємствам, які працюють саме в цій конкретній країні, і нам цей досвід потрібно застосовувати і в Україні також. Пане Дмитро, величезно вам дякую. Знаєте, ми теж розуміємо, наскільки важливо це для України. Я також хочу сказати, що канал Першого ділового усіляко підтримує цю ініціативу, і ми сприятимемо також тому, щоб про неї говорити, принаймні в інформаційному полі. Але дійсно, це дуже важлива саме ініціатива для нашої країни. Тож дякую вам. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Киселевський, це заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Залишайтеся з Першим діловим.